сьогодні знімаємо відео для програми Street Workout. Розряди. Розряди. Да. Так от, що ми сьогодні будемо знімати? Підйом з переворотом, чувак. А, підйом з переворотом. Сьогодні ми будемо знімати підйом з переворотом. І ви побачите, як правильно це зробити. Чуваки, підйом з переворотом – це був перший елемент, який я навчився. Мене навчив його батько, я тоді ще не чув ні про який воркаут і інтернет, але він мені дуже добре запам'ятався. Вовша тема, коротше. Перша основна вимога до підйому з переворотом – це прямі ноги. Старайтесь тримати прямі ноги. Друга вимога – це повне випрямлення рук в верхньому положенні. Коли ви висите на турніку, ваше тіло все одно трошки коливається. Підйом з переворотом потрібно починати, коли тіло доходить до крайньої передньої точки. Тоді потрібно підтягнутися. Після підтягування тіло підходить до крайньої задньої точки. І тоді якраз за допомогою пресу потрібно підняти ноги і вижати себе руками. Часто, хто перший раз пробує цей елемент, не соблюдає ці правила і просто не співпадає з коливаннями, йому тяжко вижити. Звичайно, якщо у вас є достатньо сили, то ви його все одно зробите. Но для правильного виконання елемента потрібно ці два правила соблюдати. Я забув, як соблюдати буде. Виконувати. Виконувати, їбать капель. Виконувати ці два правила. Я не буду другий раз цю тренувати. Чуваки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Видно. Ставте лайки, скачуйте програму і все буде класно. Це був підйом з переворотом і я, Микола Вересов.